Безгіним, от обговорюємо вашу заяву щодо можливого союзу, щодо перемовин. На якій стадії ці перемовини і про які умови взагалі йдеться? Розкажіть, будь ласка. Як я вже говорила, з нами ці перемовини, ці розмови йдуть циклічно. Вони стосуються не політичних питань, а, власне, питань вектору розвитку нашої країни. Якщо ми бачимо, що країна рухається в правильному напрямку і стратегія президента і монобільшості змінилася з, скажімо, такої центристської до абсолютно точно проукраїнської, прозахідної, до стратегії, яка направляє нашу країну у євроатлантичному напрямку, то ми вітаємо ці кроки, ми їх підтримуємо і абсолютно точно готові до співпраці. Ці кроки, вони стосуються, власне, не політичних питань, а дій, конкретних дій, які допоможуть нам усім рухати країну в правильному напрямку, в такому напрямку, як ми заявляли своїм виборцям і людям, які нас підтримують. Разом з тим, ваша фракція активно протидіяла і критикувала міністра Авакова, який був призначений монобільшістю, міністра Степанова. От ви ініціюєте відставку прокурорки Венедіктової. В разі, власне, таке узгодження цього союзу, чи планує Голос відмовлятися від цих вимог? Дивіться, ми говоримо про різні рівні проблеми. Коли ми говоримо про національний курс і те, куди повинна рухатися країна, то зараз ми бачимо, що наше бачення воно співпадає. Про те, хто виконує цей курс і чи ці люди дійсно працюють ефективно, правильно, виконують свої задачі, працюють на країну, то по постатям, які ви назвали, то, звичайно, абсолютно ні. Ми бачимо зараз і продовжуємо критикувати і відсутність судової реформи, а як результат відсутність чіткого правосуддя для кожного в країні, і провалену підготовку до боротьби з коронавірусом, за яку є відповідальний міністр Степанов в уряді Шмигаля, і вибори міністра Шкарлета, які, ми вважаємо, прийшов на свою посаду незаконно і нечесно. Це все не змінює того, що нашій країні потрібно рухатися в євроатлантичному курсі, і цей курс ми підтримуємо. Але, звичайно, до певних посадів уряду у нас завжди були запитання, і завжди вони будуть. І якщо будуть, залишаться. Не виконують. Люди не виконують свої задачі. Так, почули тут вашу ремарку. Пане Віталію, питання до вас. От знаємо разом з тим, що ви говорите про позитивність процесу об'єднання проєвропейських, проукраїнських політичних сил парламентських, безумовно. А з іншого боку, ми знаємо, що деякі ваші депутати критикують, зокрема, і депутатів «Голосу», навіть вдаються більш того, до зневажливих щодо «Голосу» заяв. Я маю на увазі депутатів Бужанського, колишнього вашого колегу по фракції Дубінського, які ініціювали такі відверті конфлікти з представниками «Голосу». Як будуть в разі таке дійсно узгодження цього союзу уживатися в одній коаліції? Пане Віталію, чи є ви з нами на зв'язку? Так, нас, певно, Віталій Безгін не чує. Пані Кіро, маю надію, ви з нами залишаєтесь? Так, звичайно. Ну, давайте тоді вам переадресую це питання. Ну, ми пам'ятаємо дійсно ці відверті образи, до яких вдавалися перераховані мною депутати. Чи враховуєте ви, зокрема, що є й такі люди у цій політичній силі? Звичайно, ми, коли говоримо про співпрацю будь-якого рівня, ми розуміємо, що в монобільшості є люди з різними політичними поглядами. Але на те, і ми розраховуємо на державницьку позицію, що задача президента всіх цих людей, всю нашу країну вести в стратегічному напрямку. Останні півтора роки у нас були запитання до того, яким є цей стратегічний напрямок. Якщо він зараз співпадає з тим, як партія «Голос» бачить рух країни, то знову ж це вже питання до монобільшості, яким чином узгодити всі ці проблеми всередині себе і рухатися стратегічно, а не враховуючи там якісь, скажімо, поодинокі випадки.
Це стосується системної державницької політики. І ми, перш за все, звертаємо увагу на неї. Пані Кіро, хотіла ще поставити вам питання, яке стосується збору підписів за відставку генеральної прокурорки Ірини Венедіктової. Знаємо, що у вівторок, 23 лютого, про такий збір розказала пані Олександра Устінова. І хотіла б поцікавитися, як багато народних депутатів вже підписали ось таку ініціативу. І чи підписали особисто ви, і чи долучалися до цього народні депутати з інших фракцій? Знаєте, я зараз знаходжуся в місті Херсоні з презентацією по Україні національного плану голосу на 21 рік. Тому я думаю, ми зможемо порахувати підписи і зрозуміти, чи є підтримка цієї ініціативи пані Устінової, коли повернемося всі до зали Верховної Ради наступного тижня. Насамкінець, пані Кіро, питання в ході перемовин з Офісом Президента, з керівництвом партії «Слуги народу». Чи партія «Голос» висуває як умову майбутнього союзу, гіпотетичного, можливого, місця в уряді для представників «Голосу» на рівні міністрів чи, можливо, заступників міністрів? Знаєте, ми не говоримо зараз про якісь конкретні кроки, ми зараз говоримо про підтримку останніх кроків, які були зроблені, які є абсолютно державницькими, де у наших політичних сил є можливість розраховувати на співпрацю. Це поки що все, про що я сказала в цьому інтерв'ю. Почули вас. Дякуємо за включення. Кіра Рудик, народна